Прогноз погоди на середу, 31 травня. Схід сонця 4 година 59 хвилин, захід 20 година 40 хвилин, місяць у Діві, 7 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -8,9 в Миколаєві був зафіксований у 1955 році, а найвищий – +35,1 у 1958 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 31 травня 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня буде стояти ясна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск незмінний. Станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 46%. В Миколаєві нічна температура +17 градусів, а в день +26 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 19 до 29 градусів тепла. Це був прогноз погоди.